Автоінструкторка Юлія Комісаренко разом з родиною переїхала до Кропивницького із Запоріжжя. В обласному центрі живе уже майже рік. Шукати справу, яка була б до душі, почала ще у декреті. Автівками цікавиться давно. За кермом жінка майже 10 років, а от навчати інших почала лише 3 місяці тому. На уроки до Юлії приходять ті, хто вже має посвідчення водія, але у школі не отримали достатньої кількості практики. Навчити кермувати можна усіх, переконана Юлія. Головне – знайти підхід до кожного. Залежить від людини, від її навичок, чи вона взагалі до цього цікавилася авто, сиділа в авто, може грала в комп'ютерні ігри, їздила на велосипеді. Все це має значення. Клієнти всі були вже за цей маленький період, вже були, я ж кажу, і дорослі чоловіки, і хлопці, і дівчата, і бабушка 60 років. Найчастіший запит до автоінструкторки – паркування. Юлія каже, це не складно. Головне – рухатися за орієнтирами та декілька разів попрактикуватися. Тепер моя головна задача – доїхати кутом свого автомобіля, колесом заднім, бо колеса у нас задні головні насправді, до цієї машинки. І коли я доїхала, я можу викрутити кермо праворуч до упору і тепер спокійно заїжджати в парковочку. І треба зупинитися в той момент, точніше порівняти колеса, як коли ми будемо паралельно від машинок на парковці. Я паралельно до Volkswagen трішки підрівняюсь. Аби добре відчувати габарити авто та розуміти принцип паркування, обов'язковою вправою для всіх водіїв-початківців є змійка вперед та назад. Як тільки моє колесо доїхало до неї, я тепер можу не боятися праворуч до кермо, хоч до упору викручувати, я її не зачеплю. Одразу ж перекидаю погляд в ліве дзеркало і вже цілюся на наступну, на третю фішку. Юлія Комісаренко переконана, найкраща робота – це та, яка переросла з хобі та приносить користь іншим. Каже, попрацювала добре, якщо відчуває, що може посадити учня за кермо свого авто і зняти ноги з педалей. Окрім того, що навчає, інструкторка ще й бореться із стереотипами. Все одно більше навчається дівчат. І от саме я борюсь зараз зі стереотипами, які нав'язані суспільством, чоловіками на жінок. То, що жінка – це не жіноче, водіння – це не жіноче, це чоловіче, що ти там, вибачте, обіз'яна з гранатою є таке, що ти блондинка, купи собі автомат, їзди на автоматі. Також Юлія веде відеоблог, де ділиться корисною інформацією з водіями. Всім привіт, з вами як завжди Юлія. І сьогодні в нашому відео я вам покажу змійку заднім ходом. Юлія Комісаренко мріє і надалі розвивати свій блог, робити автоогляди та різноманітні тест-драйви, а ще про спільну перемогу. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.